У цьому двоповерховому будинку у селі Калинівка живуть 42-річна Наталія Проданова, її чоловік Едуард та 15 їхніх вихованців віком від 12 до 22 років. За словами жінки, у більшості з них синдром Дауна. Є також дитячий церебральний параліч та гідроцефалія. Наталя Проданова розповідає, створили з чоловіком дитячий будинок сімейного типу у 2017 році. Я працювала в інтернаті як волонтер, воспитатель. Я працювала у Чернігівському психоневрологічному інтернаті у селі Калинівка як волонтерка-вихователька 12 років. Коли розформувався інтернат, дітей стали вивозити, і ми з чоловіком Едуардом вдома порадилися і вирішили спробувати і відкрити будинок сімейного типу. Мені, напевно, була небайдужа доля дітей. А що буде надалі? Ми пройшли з чоловіком навчання і вирішили, що зможемо. Ви знаєте, напевно, у мого чоловіка було більше досвіду, ніж у мене, адже у нього мати все життя працювала в інтернаті понад 35 років. Він теж сюди приїздив, спілкувався з дітьми. У мене є син Артем, він також підтримав цю ідею. Наталя Проданова каже, спочатку у них було семеро вихованців. Це діти п'ятої групи інтернату, з якими вона до цього працювала. Для того, щоб вільно розміститися, орендували колишній корпус психоневрологічного інтернату у Запорізької обласної ради. Орендна плата за приміщення – 1 гривня, каже Наталя Проданова. Коли ми взяли одразу 7 дітей, да, ми коли ми взяли одразу 7 дітей, ми прожили з ними і зрозуміли, що все добре, впораємося. І у нас стимул у житті з'явився. Ми стали поповнюватися. Останніми у 2019 році вони взяли до будинку Максима та 2 братів Дмитра і Сергія. Я не знаю, що у них там произошло. Я не знаю, що у них відбулося. Тобто батьки були позбавлені батьківських прав і брати були без діагнозів. Я мати-вихователька. Всі вихованці – державні діти. І ми – їхні законні представники до 18 років. Якщо вони не навчаються, ми до 18 років представляємо їхні інтереси. Якщо дитина кудись вступає, то тоді ми до 23 років із ними. 15 дітей, із них 6 вважаються у будинку сімейного типу, а інші 9 – це випускники. Дуже вона красива. Вона гарна, смачно готує, гарно нас одягає. Я люблю стрибати на батуті та робити уроки. Віталь, ну як я вчила? Давайте по черзі. Ти кинув, потім Сережа. Я її сильно люблю, вона хорошо для нас діла робить. Я її сильно люблю, вона гарні справи для нас робить. Люблю грати у футбол, робити сальто, з друзями гуляти. Мрію стати програмістом. Діло в тому, що у нас, навіть якщо діти з особливими потребностями... Справа в тому, що у нас діти з інвалідністю, але вони можуть застеляти ліжка, прибирають у кімнатах, чергують у їдальні. Це їм подобається. Ми не змушуємо їх. Хтось любить поливати квіти, хтось доглядати за домашніми тваринами. Наші діти можуть робити все. Вони один одному допомагають. Готую їжу я і няні допомагають. У нас 2 няні, вони приходять щодня позмінно. На ужин у нас сьогодні молочна каша гарбузова. На вечері у нас сьогодні молочна каша гарбузова і пиріжки, випічка. На обід у нас був борщ, так, Микита? На 2 макарони по-флотськи. Цієї каструлі вистачить на 15 дітей. Ще й добавки вистачить. Ми непосредственно отримуємо соціальну допомогу на дітей. Ми отримуємо соціальну допомогу на дітей. І в нас окремо йде 35% від усієї суми на нашу зарплатню. Приблизно 5200 гривень виходить щомісячна зарплата. Мені 5200 і чоловіку. Ми з чоловіком постійно тут знаходимося. У нас додаткового доходу немає. Окремо дається соціальна допомога на дітей. Це гроші витрачаються саме на їхні потреби. На одну дитину майже 5000 гривень. Звісно, цих грошей не вистачає, якщо чесно. Нам допомагає домашнє господарство, город. Для тих дітей, у котрих ДЦП, нам фонд «Щаслива дитина» оплачує вихователів і лікаря-реабілітолога. Наталя Проданова розповіла, що того ж року, коли створили будинок сімейного типу, у неї виявили рак молочної залози 2-ї стадії. Вона лікувалася, зробила хіміотерапію та операцію. Хвороба відступила, але цьогоріч, за словами жінки, стан погіршився. Зараз я пройшла перший курс хіміотерапії, 4-го числа у мене буде вже другий. Зараз я зробила перший курс хіміотерапії, 4-го числа у мене 2-й курс. Мені потрібно вартісний аналіз здати. У 2017 році на лікування
ми витратили близько 500 000 гривень. Цього разу до операції приблизно буде сума близько 350 тисяч гривень. Задіяла сімейний бюджет, близьких, родичів. Я зробила пост у Фейсбуці про допомогу, і ця інформація стала розповсюджуватися. Думаю, ми впораємося. Односельчанка Наталі Проданової Наталя Рубан працює у будинку сімейного типу вихователькою. Каже, Теску знає давно як гарну господиню, матір та виховательку. Я кожен день працюю до обіду. З утра, тобто з 8 до півтора, до 2. Ми, по-перше, Наташі допомагаємо. І як особливо після болезні, зараз вона як заболіла, пожалуйста, в нужний момент ми завжди приходимо на допомогу, ніколи ми не відказуємо. Є, напевно, діти, які називають мама. Є, напевно, діти, які називають мама. Є діти, які називають на ім'я та прізвище. Ми розповідаємо, пояснюємо, що все одно у них є біологічні батьки. І ми були б раді, якщо б один із батьків приїхав і навідав. Але, на жаль, скільки діти у нас знаходяться, ніхто не зв'язувався. Ми, напевно, для них більш наставники, друзі. Мені часто ставлять питання. Якщо повернути час назад, зробили б ви те ж саме? Я з упевненістю сказала б, так, у мене це улюблена справа. Дар'я Пасічник, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.